Я 35 років мешкаю в місті Києві, і те, що вчора вночі відбувалось, я вперше пережив такого. Спочатку була така буря польова, пориви вітру, і потім смог, дихати не було неможливо. Сотні дзвінків, потім до мене звертались тисячі, десятки тисяч дзвінків на наші гарячі лінії. Люди питають, що сталося. Потім почалась розповсюджуватися інформація, що горять ліса в Чорнобилі, і це не тільки дим, смог, це радіація. Потрібно було, наша служба МЧС дала показники, що все нормально, але у мене є такий ключовий принцип: хочеш зробити добре, роби сам, потрібно самому перевіряти. Вночі виїхав в Чорнобиль, поспілкувався з пожежниками, які знаходяться там. До речі, там пожежники знаходяться зі всієї України: Запоріжжя, Полтава, Харків, Дніпро, Київ. Всі разом борються з цією стихією і зробили заміри повітря і в Чорнобилі, і навколо Чорнобиля. Тобто нам пояснили фахівці, що забруднення, радіаційного забруднення повітря немає. Але тим не менш, така роза вітрів зараз, що дійсно і торф'яники горять, і багато лісів біля Києва, і з цим пов'язане забруднення повітря. І воно вже перейшло, зайшло за рамки небезпечно для здоров'я. І тому порада була всім залишатись вдома, по можливості не виходити, закрити вікна. Тобто зараз вже набагато краще, і сподіваємося, що наступні дні наші пожежники вже справляться з тим, щоб загасити ці пожежі, які були і пов'язані з тим, що зміна клімату, ми знаємо, і осінь була достатньо суха, зимою снігу не було. Зараз весною навіть дощів також не було, і з цим пов'язано те, що зараз така пожежонебезпечна ситуація. Але, тим не менш, хочу запевнити, що радіації немає, і сподіваюся, наступні дні вже ситуація з цим запахом буде вже виправлена, дякуючи пожежникам, які борються з вогнем.